1 лютого 1993 року, згідно постанови Кабінету міністрів від 1992 року, на базі Надвірнянської дитячої лікарні відкрили відділення реанімації на 6 ліжко-місць. Це був спільний проект обласного педіатра Зої Ціхонь, заступника головного лікаря з охорони здоров'я, материнства і дитинства Ганни Длябоги, тодішнього головного лікаря дитячої лікарні Богдана Гаврилюка та завідувача Мирослава Длябоги. На той момент була велика потреба у відкритті такого відділу, оскільки в районі зросла смертність серед дітей. Нашому відділу 25 років, четверть віку. Як згадаємо, як це все починалося, то інколи навіть збирає страх. Але це був час, насичений ентузіазмом, великим бажанням подолати труднощі. І одночасно я вдячний Богові і долі, що працював цей час з такими людьми, як Зоя Олексійовна Ціхонь, Ганна Іванівна Длябога, Богдан Романович Гаврилюк. Це був дуже мужній крок в тому розумінні, що переступили через певні штатні розписи, переступили через певне законодавство, змогли домовитися з облздоровідділом, змогли переконати, що такий відділ потрібен керівництву центральної районної лікарні. І от для великочезної моєї радості 25 років цей відділ існує, процвітає, дає хороші результати, показує дуже якісну роботу. Ми з великими зусиллями відкривали дитячу реанімацію в Надвірнянській дитячій лікарні. Знаєте, реанімація – це відділення для складних дітей. І, звичайно, хочеться, щоб їх там було як можна менше. Але час тоді так складався, що це було просто вимога часу. Ну, час минає, воно все змінюється, але те, що стосується інтенсивної терапії і надання допомоги не тільки дорослим, але й дітям, воно залишиться для медицини завжди. Це була ініціатива управління на той час охорони здоров'я, допомагала обласна влада і місцева влада. Спільними зусиллями куплялися перші апарати штучної вентиляції, потім нам допомагала українсько-швейцарська програма, з якою ми працювали дуже плідно 18 років. Ще однією причиною відкриття відділення інтенсивної терапії у Надвірній став і той факт, що населення гірської місцевості району було недостатньо інформоване, та і до обласної лікарні з хворими дітками добиратись було важко. Важкодоступні гірські села. Ну і будемо говорити таке, ну ще не дуже тоді була висока санітарна культура в населення, і доводилося лікувати дуже важких дітей, запущених дітей. І не завжди був позитивний результат, розумієте? І це спонукало до того, що все ж таки ідея відкриття відділення інтенсивної терапії вже була закладена в наших головах. Мирослав Длябога пригадує, як на перших порах у відділенні не було медичного обладнання. І першим апаратом, який придбали, був відсмоктувач хірургічний. Медики тоді цьому приладу дуже тішились. Дуже важко було на перших порах, бо практично не було нічого. І тільки був голий ентузіазм і голі стіни. Але ми не опускали в цей час руки і старалися зробити все для того, щоб якось надати допомогу цим маленьким пацієнтам, які своїми очима ніби просили нас, врятуйте нас. Коли ми отримали першу апаратуру, якщо це можна так назвати, це був відсмоктувач хірургічний. І ми дуже тішилися, тому що ми тоді вже могли проводити санацію верхніх дихальних шляхів. І це було нам таким добрим помічником в нашій роботі. Сьогодні у відділенні інтенсивної терапії працює 26 медичних працівників. Це 4 лікарі разом з завідувачем, 10 медсестер, 5 молодших медичних сестер, 5 лаборантів, старша медсестра та сестра-господиня. Тут фахова та злагоджена робота. Кожен медик професійно виконує свої обов'язки. Адже ці люди добре розуміють, що саме від них залежить здоров'я та навіть життя дітей. З ностальгією згадують колектив і ті медики, які
багато років присвятили цій нелегкій праці, та ті, хто починав свою кар'єру з дитячої реанімації. У нас був дуже хороший колектив, відповідальні люди, від санітарки, медсестри і лікаря. Працювали ми дружно, якихось таких особливих конфліктів не було. І старалися працювати так, аби було добре для пацієнтів, для їх батьків. Колись працювалося нам дуже добре, порівняно з теперішніми часами і з теперішнім станом медицини. Колись були дуже хороші часи. Працювали ми дружньо, виконували свою роботу, допомагали діткам. З року в рік відділення інтенсивної терапії оновлюється завдяки місцевій владі, керівництву лікарні, спонсорам, а також господарським та працьовитим рукам завідувача. Звичайно, ми оновлюємо, стараємося оновлювати апаратуру. І скажу вам так відверто, що йдуть нам на зустріч і влада, і керівництво лікарні, і спонсори, які не завжди в силу своєї скромності хочуть, щоб називали їхні імена. Хочу подякувати районній раді, яка нам ні разу не відмовила в наданні коштів для придбання чи матеріалів для ремонту, чи матеріалів для закупівлі апаратури. Ніколи депутати з розумінням ставляться до наших потреб, до наших запитів. І пам'ятаю, років 4 тому виділили тільки 95 тисяч гривень на ремонт. В минулому році виділили до 50 тисяч також на ремонт. Ну і плюс кошти, які вони дають на придбання апаратури. При відділенні також функціонує клініко-біохімічна лабораторія, яка теж потребує оновлення. І воно буде, у це вірять самі ж медики. Районна рада нам вручила сертифікат для придбання слідкуючої апаратури. І ще, може, не знаю, ще правильно роблю, відкрию секрет, мер міста переказав 100 тисяч гривень також для обладнання, для придбання обладнання. За рахунок цього ми хочемо придбати обладнання для нашої лабораторії. Ну і адміністрація центральної лікарні також допомагає. От ми зараз приймаємо участь в японському гранті Кусаноне для придбання пересувного рентген-апарату. Завідувач відділення інтенсивної терапії Мирослав Длябога після 25 років важкої праці сьогодні зі спокоєм та виконаним обов'язком пригадує окремі моменти роботи. Каже, були різні ситуації. Це був тернистий шлях, шлях помилок, невдач, втрат. Але ми все рівно йшли вперед, не дивлячись на ніякі труднощі. Він входить в обставини ті, які складаються, бо в нас це непередбачувані обставини. Як лікар він безвідказний, на нього можна покластися. Вміє він пожартувати. І моя внучка теж була хворою, і рятував її Мирослав Романович, як і завідуючий, як дуже хороший лікар, якого я поважаю. І завдяки його зусиллям дитину поставили на ноги, і за що я йому і взагалі цілому відділу дуже вдячний. Дитяча реанімація Надвірнянського району – це Мирослав Длябога. Це знають, по-моєму, всі. Він вклав сюди душу, серце. Саме головне в цій спеціальності, крім майстерності, надзвичайної фахової майстерності, це любов. Любов до дітей. І, здається, в ньому це все поєднується. Незважаючи на непростий для медичної галузі період, тут працюють люди, які навчились долати труднощі і мають 25-річний досвід. Тому і викликів сьогодення вони теж не бояться. Хочеться теплим словом згадати тих людей, які нам дійсно допомагали в період становлення нашого відділу. Це Кутурбаш Радислав Йосипович, це Вальчишин Володимир Петрович, це Курташ Олег Олександрович, Симкович Михайло Ярославович. Це люди, які нам помагали, підтримували, надавали консультативну допомогу, методичну допомогу.
І з усіми порадами, з усіми своїми питаннями ми зверталися до них, і ні разу ми не отримали від них ніякої, отримали, вірніше, хороші відповіді, хороші результати. І тому хочеться задати їх всіх, плюс і інших, яких я, можливо, не перерахував. І нехай не сердяться на мене і інші, тому що їм всім я і наш відділ складає щиру подяку. Проходив час, викристалізовувався кістяк, зростав професіоналізм наших працівників. Ну і зараз ми працюємо. Я думаю собі, що стабільно, тому що є показники, які вказують про стабільність нашої роботи. Ну і ще раз хочеться також подякувати і своїм працівникам, і тим людям, які дійсно доклали ту величезну працю і зробили так, що наш відділ зараз користується повагою і шаною всіх людей Надвірнянського району. Бажаю на майбутнє, щоб дитяча лікарня працювала ефективно, щоб вона була потужна, оснащена новою, хорошою, якісною апаратурою. Бажаю, щоб ті дітки, які поступають, і мами були задоволені тим, що покращиться в зв'язку з новою введенням медичної реформи, покращиться і медичне забезпечення, і матеріально-технічне забезпечення. Надіюся, що ми колись, як Бог поможе, будемо святкувати і 40, і 50 років цієї реанімації. І бажаю успіхів всім. Я бажаю їм не боятись труднощів і не боятись змін. Тільки той, хто йде вперед, і той, хто не боїться, той досягає успіху. Я дуже багато знаю зі слів інших, що розвинена вона дуже добре, що працюють хороші спеціалісти. Тому я, напевно, що бажаю, знаєте, в цей час, коли зараз йде реформування нашої медицини, я бажаю, щоб вона не зупинялась на цьому рівні, щоб вона подальше розвивалася, щоб стіни цієї лікарні і палати інтенсивної терапії, які є у відділенні, щоб вони наповнювались новим обладнанням і новими кваліфікованими працівниками, бо від цього зараз теперішній час дуже багато чого залежить.